Вітаю, 13.30. На ЄА «Поділля» випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. У Хмельницькій міській інфекційній лікарні в важкому стані з двосторонньою пневмонією перебуває хмельничанин, у якого є підозра на коронавірус. Цю інформацію Суспільному підтвердила головна лікарка Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна. За її словами, наразі у хворого відібрані аналізи, проводиться перевірка на захворювання чоловіка на коронавірус. Спочатку він був неважкий, середньої важкості, але він прийшов з рентгенологічними знімками, на яких була пневмонія. Був неважкий. На ранок йому стан його погіршився. Ми його перевели в бокс, реанімаційний бокс. Ми його обстежуємо, також обстежили на грип. Грип поки що не виявили. В нього є пневмонія двостороння. Нашим алгоритмом дали матеріал на обстеження на всі віруси, які може робити на різні типи грипу та інших вірусів респіраторних, які робить наша лабораторія, і частину вони таких аналізів не тільки цього хворого, а інших направляються на лабораторію Києва на тестування. Зараз ці аналізи в роботі. Тобто на сьогоднішній день у нас немає ні одного хворого, якому б ми встановили, підтвердили діагноз коронавірусна інфекція. За інформацією з власних джерел, чоловіку, якого підозрюють коронавірус, священнослужитель Хмельницького району. 2 березня він повернувся з паломництва на гору Афон в Греції. 4 березня чоловік звернувся до Хмельницької міської інфекційної лікарні зі скаргами на високу температуру. Його одразу госпіталізували наступного дня, 5 березня, у зв'язку з різким погіршенням здоров'я, його перевели до реанімаційного відділення лікарні. За словами Оксани Піддубної, за останній тиждень хворих у інфекційній лікарні побільшало. Лише 5 березня до лікарні було госпіталізовано 20 людей, 14 з них з підозрою на грип у важкому стані. 235 захисних костюмів для персоналу та 16 ізольованих боксів є в Хмельницькій міській інфекційній лікарні на випадок прийому та лікування пацієнтів з підозрою захворювання на коронавірус. Про це розповіла головний лікар Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна. За її словами, заклад визнано базовим і на даний час лікарня готова до прийому таких хворих. Як саме підготувалася Хмельницька лікарня, бачила наша знімальна група. Уявну ситуацію, коли хворий поступає з гострим респіраторним синдромом, підозрюваного на коронавірус, відтворюють працівники приймального відділення Хмельницької міської інфекційної лікарні. Роблять це спеціально для ЗМІ. Пацієнту видають маску, а тим часом самі працівники одягають спеціальні костюми захисту. Комбінезон, бахіли, респіратор N95, захисні окуляри, рукавички і в такому зовнішньому вигляді, в таких засобах індивідуального захисту надається допомога хворому з підозрою на коронавірус. З приймального покою хворого переводять у спеціальний ізольований бокс. Далі лікар призначає лікування. Тут є усель, тамівір, тамівру. Також у нас є все для того, щоб обстежити пацієнта в даному приміщенні. Тобто, якщо поступає хворий з підозрою на коронавірус, ми повинні йому забрати матеріал, біоматеріал, назальний і мазок із ЗІВу на коронавірус. Ми теж маємо тут це все зробити в боксі, і медперсонал знає, як це робити, і навчений, як це робити. І також ми тут беремо кров для дослідження і наручним відправляємо в лабораторію. Окрім пацієнтів, розташовуватимуть і контактних до них осіб, так як мають їх спостерігати 14 днів. Є ще й кімната для тих, хто доставив хворого. Коронавірус має схожі до грипу симптоми, розповідає головний лікар Оксана Піддубна. Коронавірус клініка дуже схожа, але на сьогоднішній день нема ще специфічного препарату. В цьому проблема, тому лікування тільки симптоматичне, антибіотики, знеболюючі і киснева терапія. Більшість хворих видужує. Лікарка додає. Інформації дуже багато, не треба панікувати, звернутися до лікаря, тому що, в принципі, у нас є оперативний план по нашій області, як діяти на всіх етапах. Наш заклад визнаний базовим закладом, і на якому би етапі цього хворого не виявили, цей хворий попаде, має попасти до нас сюди. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому дезінфікують тролейбуси. Про це розповів начальник тролейбусного депо Олексій Трачук. За його словами, після зміни працівники депо протирають поручні спеціальними розчинами. Дезінфекцію проводити потрібно, тому що в тролейбусі за день їде багато пасажирів, зазначає Олексій Трачук. Засіб – це у нас дезектин. Робимо 1% раствор. У нас є норма, там 5 грам на 5 літрів води. Тролейбуси проходять мийно-прибиральний комплекс, де ми тролейбуси миємо, і там прибираємо, і там робимо дезінфекцію тролейбуса. Тобто протираємо поручні, сидіння,
подоконники, резину салона тролейбуса. А коли робимо генеральне прибирання, то навіть і пол промиваємо дезактином. Наші кореспонденти наразі з'ясовують, чи достатньо такої обробки. Подробиці дивіться в наших вечірніх випусках новин. Хмельничанин Святослав Гарасюк досі на карантині в Китаї. Питання щодо його повернення додому має вирішитися найближчим часом. Про це сказав голова облдержадміністрації Дмитро Габінет. Хмельницький танцівник Святослав Гарасюк 20 днів знаходиться в вимушеній ізоляції в китайському Ухані. Хлопець, з яким спілкується кореспондентка Суспільного Неля Шпула, каже, він досі на карантині в готелі, його нікуди не випускають. Реакції на відеозвернення, яке Святослав записав до президента Володимира Зеленського, за його словами, немає жодної. «Я знаю, що літак футбольного клубу «Шахтар» готовий вилетіти в Китай за українцями, але Міністерство закордонних справ затягує процес та не дає точну дату евакуації українців додому», – пише Святослав. Голова Хмельницької обласної адміністрації Дмитро Габінет каже, що знає про ситуацію, в якій опинився хмельничанин Святослав Гарасюк. Він впевнений, що незабаром хлопець повернеться додому. Звичайно, я знаю про цю проблему, і зараз я вас запевняю, що і президент, і уряд роблять все для того, щоб евакуювати їх звідти. Тут є проблема просто комунікації транспортної на сьогоднішній день, і це не так просто організувати. Це питання зараз, воно якраз і вимагається його вирішити. Я думаю, воно буде вирішено на найближчим часом. Просто щодо безпосередньо вирішення, це вже трошки заважає моїй компетенції, це я точно вам сказати можу. Нагадаю, хмельничанин-танцівник Святослав Гарасюк був у списку тих українців, яких евакуювали 20 лютого з китайського міста Ухань, де розпочалася епідемія коронавірусу. Але хлопця тоді не пустили на борт літака, оскільки аеропорту в нього виявили підвищену температуру. Святослава розмістили на карантин в місцевому готелі. Йому зробили 3 тести на коронавірус, але інфекція не підтвердилася. Тиждень тому молодий чоловік записав відеозвернення до президента Володимира Зеленського з проханням евакуювати його на Україну. До речі, ще один хмельничанин, якого 20 лютого евакуювали з китайського Уханю, сьогодні має повернутися додому з Нових Санжар, де він був на карантині. До кінця березня у фоє Суспільного мовника ЮА «Поділля» триватиме виставка «Світ очима дітей». Експозицію складають 28 випускних робіт 11-класників спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27 імені Дмитра Іваха з художньо-естетичним напрямом, розповідає продюсерка хмельницької філії Суспільного мовника ЮА «Поділля» Любов Тімкова. За її словами, Суспільний мовник відкритий до співпраці митців не лише обласного центру, а й всієї Хмельниччини. Ось тут у фоє телерадіокомпанії прагнемо створити вільний, доступний мистецький простір. Сподіваємося, що такою пропозицією зацікавляться не лише творці-початківці, але й ті, хто бачить свої експозиції або прочитання літературних творів у такій камерній атмосфері. Хочемо, щоб долучилися до нас творці не лише хмельничани, але зі всієї Хмельниччини, бо суспільне мовлення – це не лише діалог громади в ефірі, але й такі ось офлайнові заходи. Кам'янчанка Вікторія Власюк, якій діагностували пухлину головного мозку, повернулася з Іспанії, де її обстежували та лікували. Тепер дівчинка проходить реабілітацію в своєму місті. Директорка благодійного фонду «Кам'янчанин» Вероніка Терехівська розповідає, пухлина виявилася доброякісною і дякує всім, хто долучився до збору грошей на лікування дівчинки. Була пухлина головного мозку. І їй на оперування потрібно було 235 тисяч євро. В них було 70, а на останню всю суму, там не на останню всю суму, на 155 тисяч євро ми їй підписали гарантійний лист, що як в разі в тому, що якщо батьки не зможуть виплатити, ми будемо вимушені це виплати. Ми взяли на себе це зобов'язання, але, слава Богу, пухлина виявилась не злоякісною. І зараз вже Вікторія приїхала в Кам'янець-Подільський, проходить реабілітацію прямо в Кам'янці, в нас хороші лікарі. Волонтери благодійного фонду провели ярмарок, де збирали кошти на реабілітаційні програми дітям з інвалідністю. Вероніка Терехівська розповіла, мама Вікторії Власюк Марина внесла в скриньку фонду 60 тисяч гривень. За один день, за ярмарок і внесок Марини Власюк, ми повністю зможемо зараз на цілий рік забезпечити всіх діток категорії А реабілітаційними масажами. Це масажист, буде приходити професіонал з сертифікатами, буде приходити прямо до них додому для їхньої зручності і проводити ці процедури. 16 дівчат та жінок віком від 16 до 50 років зареєструвалися на безкоштовне заняття з акваеробіки.
Його для всіх бажаючих хмельничанок влаштовують працівники Хмельницького спортивно-культурного центру «Плоскирів» 7 березня, розповідає культорганізатор центру Ольга Шевцова. За її словами, зареєстрованим на заняття потрібно мати з собою довідку від лікаря про стан здоров'я, шапочку, рушник та змінне взуття. Відкритий майстер-клас проведе інструктор з плавання, майстер спорту України з веслування Микола Кушта. За його словами, відвідувачок, які не вміють плавати, він вчитиме триматися на воді. Наскільки в неї бажання сильне? Від одного уроку і далі. Ну, один урок – це поверхневе плавання, якщо більш поглиблене, то, звичайно, там технічна сторона потребує такого подальшого шліфування і відточування навиків. Це місяць два заняття, три заняття, як то. Це як їзда на велосипеді. Хтось швидко влавлює, а комусь потрібно і довше пояснення, довша боротьба йде. За словами Миколи Куштина, відвідувачок безкоштовного уроку з акваеробіки після тренування чекає сюрприз. На цьому наш випуск завершено. Побачимось.